Привіт, мотоспільнота. Сьогодні хочу показати, чим я заряджаю мотоакумулятори з маленької ємкості. Ну, от, типу, такий, такий. І що краще його тримає, і як правильно його зарядити. Дивіться, ось дуже часто застосовують ось такі зарядні пристрої. Так, вони є різні, з різними корпусами, але ось приблизно такого розміру, маленький. І вони є різні. Є під літіонні акумулятори, є під свинцеві акумулятори. Багато знайомих в мене, хто купив саме такі пристрої. І як вони працюють? Ви поставили в зарядку, то все добре. Зараз покажу. Зараз заграється зелений індикатор. Ставимо якийсь пристрій заряджати. В даний момент це мій ліхтар, який я переробив. Все, все добре. Дивіться, загорівся червоний індикатор. І проходить у вас десь хвилин 15-30, спрацьовує захист, і він горить зеленим, начебто все заряджено. Але насправді акумулятор не зарядився, міряти напругу, вона так і не піднялась. Тому що плата в цих блоках живлення дуже слабка, незважаючи на те, що вони по 1 амперу, 2 ампери, це навіть забагато для таких акумуляторів. Але вона працює неправильно. Вона мені підходить для мого ліхтаря, тому що я там переробив акумулятор, також я переробив сам блок живлення, теж про це показував відео. Для моїх цілей його достатньо, але такі акумулятори він заряджати не буде. Йдемо далі. Ось така китайська зарядка, доволі непогана для автомобільного акумулятора. І тут є такий режим, режим мото. Так, думаю, видно. Вставляємо її. Ось індикатор зараз на мене на мото стоїть. Індикатор загорівся червоним. Так, загорівся червоним. Ще раз. Так, є режим мото, але є один нюанс. Вона з мотоакумуляторами працює некоректно. Коли ви заряджаєте автомобільний акумулятор, в нього вона заганяє, ну, написано на екрані, там 6 ампер, 7 ампер, але по факту, щоб поміряти його мультиметром звичайним, то десь вона видає 5,5 ампер реальних. І проблема в тому, що коли ви під'єднаєте ось такий акумулятор повністю посаджений, вона теж в нього буде заганяти 5 ампер. А як ми всі знаємо, правильна зарядка – це 10% від ємкості акумулятору. Тобто, якщо акумулятор, ну, ось 4 ампери, ось, наприклад, 7 ампер, то 10% – це буде 700 міліампер. Якщо у вас акумулятор 10 ампер, то потрібно заряджати його одним ампером. Це буде правильна зарядка, яка дійсно буде тримати довго і буде мінімальний саморозряд акумулятору. Тому ця зарядка з цим не справляється. Так, якщо у вас акумулятор розрядився відсотків на 80, хоча в такому випадку його навіть позаряджати не треба, в мотоцикл його сам дозарядить, то вона буде видавати менш ток. Тому що чим більше вона заряджається, ток знижується. Тому ця зарядка для маленьких акумуляторів не підходить. І так, чим заряджаю я? Я думаю, ви вже здогадались. Тому що стоїть ось такий в мене УПС. Я не буду говорити, що це найкраща ідеальна зарядка, але я користуюсь вже декілька років. Собі я заряджаю, не заряджаю собі акумулятор, так сказати. Так, маленький, ось, наприклад, оцей перероблювався для блекаутів. Та, звичайно, з Аврори стрічка. Тут те вимикач вже все убрав я. Ось так працює. Тому я заряджаю тільки його. На скутері акумулятор я його не заряджаю. Я його як купив в магазині, так і встановив. І більше його не знімав. Все добре. І зиму він пережив. Не потрібно було його заряджати. З мотоцикла акумулятор я заряджав тільки, коли я купив новий мотоцикл. Акумулятор був пустий. Я залив в нього електроліт. Зарядив і все, більш теж не чіпаю. Теж його знімав на мороз, зараз відніс в гараж, поміряв напругу, все добре, було 12,4 вольти, тобто напруга не падає, саморозряду немає, заряджати його не потрібно. Але до мене багато хто звертається з мотоциклістів для того, щоб я зарядив акумулятор. Тому що декільком чоловікам я зарядив, вони зрозуміли, що дійсно заряд в них тримає, тому що після ось таких штук, коли ви заряджаєте, а особливо якщо зарядити ось таким, зарядним, його зарядить, але через годину-дві напруга починає дуже швидко падати, тому що
дуже з великим током загнали в нього цю напругу. І так, поїхали. Як зарядити звичайним УПСом? Тут немає ніяких секретів, не потрібно якісь робити там переробки, бути електриком, все набагато простіше. Так, він в мене зроблений для дачі, так як в мене там сонячні панелі стоять. Він замість інвертора. Хотів він купити інвертор, але ця штука мені подобається і доволі надійна. Ну, річ не про нього, тому не звертайте на все це охолодження, розетки. Ми беремо звичайний УПС. Я думаю, після блекаутів багато в кого вони є вдома. Та й на Оликсі вони коштують копійки, там 200, там 400 гривень, якщо це якийсь уже адекватний. Вам не потрібно з акумулятором робочим, просто взяли безперебійник, розібрали його і взяли клеми, які йдуть на акумулятор, на рідний його, і під'єднали два дроти. Ну, звісно, полярність плюс-мінус, щоб все співпадало. Це для того, щоб було зручно. Далі, я думаю, все вже зрозуміло. Під'єднали раз, під'єднали два. Ще добре буде, зараз вімкнувся захист охолодження, який спрацьовує на 40 градусах. І ще добре до нього під'єднати вольтметри. В моєму случаї стоїть ось така USB-зарядка автомобільна врізна, вже збудованим вольтметром. Зараз напруга 12,7 вольт, тобто це акумулятор заряджений. Далі ми вмикаємо в розетку живлення від УПСа. Зараз працює реле. Так, ось реле класнуло і напруга одразу піднялась 13,4. Для того, щоб зрозуміти, що акумулятор повністю заряджений, напруга, ось уже 13,5, доволі швидко піднімається. Ну, по-перше, в цьому акумуляторі вже старенький, в ньому ємкість мала. А по-друге, він вже заряджений. Для даного безперебійника напруга повинна бути 13,6. Ось, коли буде напруга 13,6, значить акумулятор повністю заряджений. Давайте розберемо плюси даного пристрою. По-перше, це дешевий пристрій, який ви можете зробити самі і взяти його будь-де в старому офісі, Оликсі, і переробити його дуже просто. Встановили вольтметр і два дроти просто подовжили ті, які виходять з нього. Тобто не потрібно десь там припаюватись, лізти в плату і вивчати всю електроніку. Далі, цей безперебійник спочатку з заводу, він розрахований заряджати саме такі акумулятори. І не просто заряджати, а так, щоб вони стояли в режимі зарядки постійно, там, роками. Тому, якщо ви поставили цей акумулятор, не потрібно бігати, дивитись, щоб коли він зарядиться, щоб його зняти. Ви можете його хоч на тиждень бросити, нічого йому не буде. Він візьме ємність, яку йому потрібно, і все, і далі буде просто стояти в режимі підзарядки, і нічого поганого йому не буде. Також цей безперебійник видає 700 мА току заряду, але якщо акумулятор менше і заряджається, то цей ток падає. Тобто зараз він заряджений. Зараз перемірюємо. Тобто зараз він повинен брати ток дуже-дуже мало. Ось. 0,23. Тобто 230 мА. Коли акумулятор заряджений, його заряджає 700 мА, ну і звісно, коли ближче до фінішу зарядки, ток постійно падає поступово. І акумулятор вже в кінці заряджає дуже-дуже маленьким током. Ось, ще 13,5, ну 13,6 він буде заряджений. Можна його забрати, а можна просто залишити. Так що, я думаю, комусь буде корисно дуже для зарядки акумуляторів. Беріть звичайний безперебійник, переробіть. Це буде набагато надійніше китайських зарядків. А головне, заряджати акумулятор з правильним током. Ніколи його не перезарядить. І також можна лишити його без нагляду. Все буде добре і все працювати. Сподіваюсь, було корисно вам. Так що, всім до побачення, до зустрічі на дорозі.